Леся Українка. Голос однієї російської ув'язненої. Маленька поема в прозі, присвячена поетам і артистам, що мали честь привітати імператорське російське подружжя у Версалі. Великі імена і гучні голоси. Їхня слава лунає цілим світом. Зрозуміло, слабенький спів однієї невільниці не матиме змоги привернути увагу цих величних півбогів, увінчених лавровими та трояндовими вінками. Але ми не такі. Бідні ув'язнені поети, ми призвичаїлися до пісень без відгуку, до нездійснених прохань, до даремних проклять, до безутішних сліз, до приглушених стогонів. Можна все знітити за винятком голосу душі. Він дасть себе почути і в далекій пустелі, і серед натовпу, і навіть перед царями. І чоло, що ніколи не знало лаврів, не менш горде, не менш чисте, воно не потребує лаврів, щоб приховати якесь безчестя. І голос, що ніколи не збуджував луни в золоті, не менш вільний, не менш щирий, він не потребує славетних тлумачів, щоб бути добре зрозумілим. Дозвольте ж нам заспівати. Пісні – це єдине наше добро, бо все можна знітити за винятком голосу душі. Ганьба лицемірній лірі, улесливі струни якої наповняли акордами зали Версаля. Ганьба чаклуванню зрадливої німфи, яка з хаосу віків викликала морок. Ганьба вільним поетам, які перед чужинцем дзвенять ланками своїх добровільно накладених кайданів. Неволя ще мерзотніша, коли вона добровільна. Ганьба вам, актори, коли ви блюзнірськими вустами вимовляєте велике ім'я Мольєра, який колись своїм уїдливим глумом підточував жахливого велетня, що його створив для Франції небіжчик король Сонце. Привид цього короля, такий блідий напередодні, почервонів від радощів, наслухавшись ваших пісень у місті Парижі. Цьому місці царевбивці, кожен камінь якого кричить «Геть тиранію». Горе старовинним містам, яких запліснявіле каміння, ржаві ліхтарі та тісні площі, є великими промовцями і не вміють мовчати. Добрі французи, заведіть нашого царя подалі від цього міста привидів до Шалону, до Тріанону, все однаково куди, але подалі, бо тут, у кімнатах Антуанети і Людовіка, кошмари можуть порушити його відпочинок після такого тріумфу, після таких жертв, що устилали дорогу його колісниці Цезаря, яка проїздила по мертвих. Чи даремно після вашої сполошної Марсельєзи співано найсумніший приспів «Боже, царя храні». Добре ж будуйте міст, що мусить з'єднувати народи. Хай буде він не менш міцний, ніж старовинні царські мости в Парижі, Москві. Вони ж добре витримали невгамовний танець позбавленого кайданів натовпу, підбурюваного ненавистю, освітленого пожежами. Подбайте ж, щоб ваш міст не завалився незабаром під час спалаху одного з цих великих народних балів, воєн чи революцій, цих блискучих маскарадів. Великі поети, великі артисти, яка прекрасна маска прикриватиме ваші знамениті обличчя під час цих великих свят? Який саме буде ваш костюм? Якого віку? Якого стилю? Що вас прославить у ті шалені дні? Що ж до нас, таких невідомих, незнаних тепер, яких великі цього світу не зволять навіть помічати, ми підемо без масок в ті страшні дні? Бо залізні маски не можуть змінитися на лицемірний оксамит. Чи ви знаєте, славетні побратими, що таке убожество? Убожество країни, яку ви називаєте такою великою. Це ж ваше улюблене слово. Це бідне слово «велич», смак до величного, природжений французам. Так, Росія величезна. Росіянина можна заслати аж на край світу, не викидаючи поза державні межі. Так, Росія величезна. Голод, неосвіченість, злодійство, лицемірство, тиранія без кінця. І всі ці великі нещастя – величезні, колосальні, грандіозні. Наші царі перевищили царів єгипетських своєю схильністю до масивного. Їхні піраміди високі й дуже міцні. Ваша Бастилія була б ніщо в порівнянні з ними.
Приходьте ж, великі поети, великі артисти, подивитися на велич наших бастильських фортець. Зійдіть з естрад, здійміть ваші котурни і огляньте нашу прекрасну в'язницю. Не бійтесь, побратими, в'язниця поетів, що люблять волю, батьківщину і народ, не така тісна, як інші місця ув'язнення. Вона простора, її славетне ім'я – Росія. Поет може там мешкати і навіть у безпеці, позбавившись тільки імені або позбавившись усього. Живіть собі спокійно, побратими, прославлені вашими великими іменами. А ти, французька музо, вибач, співачці-невільниці, позбавлені імені. Все-таки я менше тебе зневажила своєю убогою прозою, ніж твої вільні друзі, в своїх прекрасних, улесливих віршах. Підпис «Ув'язнена».